I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. Насправді це не перший мій ремонт. Я вже знаю, що таке ремонт, і тому цього разу я скористався таким послом, як дизайнерський нагляд, повністю керівництво проєкту. Бо в свій перший ремонт, коли в мене не було так достатньо грошей на попередній квартирі, ми робили своїми силами мій тато, моя родина. Я витратив всю відпустку просто як працюючи різноробочим, там носячи пісок і тому подібні штуки. Через те, що я втратив дуже багато сил, тоді енергії, відволікався від роботи, я зрозумів, що ні, треба віддати справу в руки професіоналів і самому тільки просто контролювати виконання, дивитися, давати гроші, дивитися по етапах, що було зроблено, і казати, що не так. Я співпрацюю з дизайнером, з архітектором, керівником проєкту був задоволений. Навіть дивно, що все вийшло дуже добре, бо тому що вже на даний момент ні дизайнер, ні керівник проєкту, ні архітектор не працює зараз в полігонці, бо тому що дизайнер прийшла на іншу роботу, архітектор одружилася і пішла в декрет, і керівник проєкту поїхав в Китай. Тому ми дожили з Ромою до самого кінця тільки цього проєкту. Але все вийшло добре. Мені сподобався підхід, мені підійшли ціни, і я почав співпрацю. І воно все відбувалося так, як було дійсно описано на сайті, по термінах, дуже організовано, можна так сказати, і технологічно. Мені сказали, що через місяць буде там планування і якісь інші штуки. Там ще через місяць буде візуалізація, і через місяць буде там повністю архітектурний проєкт. Так і було. Реально дуже полегшує життя. І, відповідно, це потребує додаткових фінансів з вашої сторони, але я думаю, що якщо у вас є гроші на такий ремонт, то краще дати гроші також на керівництво проєкту. Всі квитанції були підготовлені, що я просто приносив гроші і там приходив деколи вибирати деякі речі. Це звело витрати часу на ремонт з моєї сторони до мінімуму. Я міг просто не паритися через ремонт, через майстрів, через те, що там хтось з постачальників поставив щось не це. Наша співпраця дала дуже хороший проєкт, який був комбінацією моїх побажань і їхніх професійних навичок. Тому ми продумали все, що я хотів під себе. І все розміщення, всі розетки, техніку, яку я набирав. Тому я зараз відчуваю себе дуже комфортно. Я, наприклад, дав набагато більше розеток, ніж зазвичай планую. Тут 44 розетки по квартирі. І мені от реально виявилося, що вони всі потрібні. Вони інтегруються в розумний дім, я собі наперед їх підібрав, щоб можна було керувати ним, дивитися споживання електроенергії, виробити віддалено. У мене вже на той момент, коли я навіть орендував попередню квартиру, вже було пару девайсів з розумного дому з екосистеми Xiaomi. База, яка керує всім, там пару датчик відкривання, закривання дверей, датчик руху, віддалена кнопка, яка там може робити різні дії по деяких сценаріях. Я просто додав це розетками, виключателями. Тут навіть не всі виключателі під'єднані до електромережі, деякі з них просто як муляжі, і вони виключають світло не апаратно, а програмно. Це скоротило потребу в штрублінні на інші розетки, відповідно трошки витрати зменшилися на електроточки, бо це трохи займає бюджету. Меблі – це вагома частина бюджету, і я, наприклад, спочатку замовляв Тараса всі меблі, які є в квартирі, крім кухні. Це була половина від ціни. І от кухня – це теж половина від ціни всіх разом меблів. Єдине, що я купляв – це диван, журнальний столик, який мені привезли вчора, і він не такого кольору, який мав бути. Я його замовляв сам. Ці меблі дуже круті, я дійсно ними задоволений. Тут стоять доводчики Блюм, наприклад, на кухні, дуже зручно. Тут є всякі такі внутрішні шухляди, які відкриваються. Отут, наприклад, тут не видно, що є шухляди, тут відкриваються зовнішні фасади, потім ще всередині відкриваються шухляди. Тонка стільниця. Вони дуже довго там монтували її, бо це трохи тяжко було. Я просив, щоб
не було видно тут такого плінтуса, знаєте, такий буває ставлять. Я його дуже не хотів, і вони там так робили, щоб його не було. Так само меблі в спальні дуже круті, бо тому що, крім того, що вони робили свою частину, треба було інтегрувати там ліжко спеціальне, яке ховається в шафу. Це замовляти треба було з Києва, їм треба було спілкуватися з цими постачальниками, щоб зробити решту меблів, які обгортають, так якби це ліжко. От вся стінка. Це було круто зроблено. В візуалізаціях можна подивитися, все дуже похоже дуже до візуалізації, як було. Дуже круто, що ми просто артикули всяких речей підбирали вже конкретно по тому, що є в Україні, там де це можна купити в нас. І через то і на візуалізаціях так само відображали те, що існує, а не просто якісь там рендери з якихось італійських меблів, які там і по грошах непідйомні там, і тому подібне. Тому от реально деталізація проєкту була дуже хороша. І реалізація теж дуже похожа до того, що було намальовано. Я вже мав один ремонт і повністю виконував своїми силами, трачу свій час і працюючи прямо на ремонті як різноробочий. І також маю досвід з цією другою моделлю, коли я просто віддаю гроші, приймаю рішення якісь по вибору матеріалів. І мені оця друга подобається набагато більше, бо тому що так ремонт можна зробити набагато професійніше, ніж роблячи його своїми силами. І от наступний раз, якби я робив ремонт, там, наприклад, квартиру під здачу в оренду, я би використовував тільки цей другий підхід, коли даєш гроші і контролюєш результат. Перше, це зменшує ремонт в термінах, от як мені було обумовлено, 3-4 місяці. Так і всі чорнові і чистові роботи були зроблені в термін 3-4 місяці. І з тим бюджетом, який був обумовлено наперед. Ми от реально влізлися в бюджет. Там, правда, було закладено плюс 10% на непередбачені витрати. Ну от їх використали ті непередбачені витрати, але от враховуючи з ними, повністю все було точно, і я додаткових грошей не давав. А от коли ти робиш сам ремонт, то ти просто його робиш, поки і ти навіть потім не знаєш, скільки грошей було втрачено сумарно.